Велосипедна стоянка, ландшафтний парк і дерево вірності. Відбулося засідання експертної комісії з питань реалізації положення про громадський бюджет Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. Чого хоче громада, дізнавалась Валентина Орлата. 1 липня цього року вже вчетверте стартував прийом проєктних пропозицій на виконання положень громадського бюджету. Сьогодні відбулось засідання експертної комісії з питань реалізації положення про громадський бюджет Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. На даний час вже подано 6 проєктів, 4 з яких сьогодні розглянула комісія. Перша проєктна пропозиція стосувалася благоустрою території філії Пирятинського ліцею. Комісія розглянула проєкт, винесла деякі зауваження та рекомендувала автору внести зміни до проєкту. Автори проєкту пропонують облаштувати дитячий майданчик, встановити мафи і велосипедну стоянку. Друга проєктна пропозиція – встановлення дерева щастя з лавою кохання у Пирятині. Вартість проєкту – 100 тисяч гривень, з яких 75 тисяч – на саму конструкцію. На дерево молодята зможуть повісити замок, який за традицією начебто має скріпити подружні стосунки на довгі роки. Але виникло питання, що ж робити, коли дерево буде переповнено. Тому комісія винесла зауваження щодо проєкту та запропонувала автору внести деякі зміни, щоб проєкт відповідав усім вимогам. Одну з 4 розглянутих проєктних пропозицій комісія вирішила відхилити. Проєкт щодо встановлення соціальних скриньок «Творимо добро разом» на території міста Пирятина. Проєкт відхилили, бо він не відповідає положенню програми «Громадський бюджет». Також розглянули проєкт щодо розвитку дитячого електрокартингу на базі станції юних техніків. У проєкт входить закупівля 3 електрокартингів та захисного одягу. Комісія також винесла зауваження та рекомендувала внести зміни у проєктну пропозицію. 15 та 19 серпня було подано ще 2 проєкти, які експертна комісія розгляне на наступному засіданні.